Вітаю вас! Ефіра ТІВІ продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У вівторок Сумдепо імені Макаренка відвідали високі гості. Консул посольства Туркменістану в Харкові Гуйч Гараєв і аташе посольства Туркменістану Мейліс Беглієв. Туркменських гостей зустріли ректор Сумдепо імені Макаренка, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной і начальник відділу міжнародних зв'язків, кандидат філософських наук Сергій Денежніков. Чвертьгодинна розмова перед початком запланованої зустрічі зі студентами з Туркменістану, що навчаються на різних курсах і на різних факультетах та інститутах, мала ознайомчий характер. Консул туркменського посольства Гуйч Гараєв, який дислокується в першій українській столиці, поділився враженнями від знайомства з обласним центром, хоча знає, що центральна вулиця Харкова – сумська. А ректор і начальник відділу міжнародних зв'язків спільними зусиллями дали уявлення гостям про історію, традиції, потенціал і досягнення сумського педагогічного за його майже сторічну історію. А потім Гуйч Гараєв і Мейліс Беглієв провели брифінг для студентів, що навчаються у кузні педагогічних кадрів Сумщини. На сьогодні їх 212, з яких майже 150 здобувають вищу освіту на денній формі, решта – заочники. І якщо перші студенти з Туркменістану багато років тому опановували здебільшого філологію, то сьогодні великим попитом, крім російської мови, користуються англійська, математика, біологія, історія, початкова освіта, фізична культура. Приваблює туркменську молодь в Сумах високий фаховий рівень викладачів і значно нижчі ціни за навчання, аніж, скажімо, у Китаї чи інших країнах Азійського регіону. Головну увагу під час спілкування зі співвітчизниками Гуйч Арчаєвич приділив дисципліні. У інших закладах вищої освіти України, де навчаються туркменські студенти, були випадки, які непокоїли туркменських дипломатів. В Сумах же, за словами пана консула, неприємностей не траплялося ніколи. Хоча він знає, що деяких студентів відраховували за академічну заборгованість. У ході брифінгу актуальні проблеми адаптації громадян Туркменістану до процесів навчання і проживання в Україні були обговорені актуальні нюанси процесу навчання іноземних громадян в університеті. Форми і порядок розрахунків за навчання, особливості міграційного законодавства – та організації дозвілля громадян Туркменістану в Україні, проживання у гуртожитках педагогічного університету. Говорили про взаємодію студентів з посольством, з українськими банківськими установами. При цьому консул підтримував вимоги і позицію університету. Живете щонайменше 5 років в Україні, їсти український хліб, тож будьте ласкаві, поважайте закони цієї країни, її традиції, людей, що вас оточують. Шануйте тих, хто збагачує вас знаннями, наголосив консул. Двогодинне спілкування виявилося напрочуд продуктивним. І дипломати, і студенти, і керівники університету завершили зустріч з відчуттям досягнутого компромісу з багатьох проблем, позитивне вирішення яких сприятиме покращенню навчального процесу для наших туркменських гостей. Ми сьогодні вперше в Сумському педагогічному університеті. Учится у нас более 150 очных студентов, и в этой связи у нас сегодня состоялись отдельные встречи и с ректором университета Юрием Олеговичем, и со студентами. Состоялись очень полезные, продуктивные встречи, встречи касательно только наших студентов, наших граждан. Это у нас вообще-то в практике есть, мы выезжаем и в другие области, это нам дает... помогает нам в работе решать проблемы, которые возникают на местах различного характера, касательно и учебы, и проживания, и миграционной системы. И в этой связи сегодняшняя встреча, которая проходила в педагогическом университете, в этом, да, нам в дальнейшем тоже, думаю, даст новый как бы толчок. Мы послушали студентов, где мы услышали новые вопросы, новые моменты, и все это пойдет в нашу пользу в работе со студентами. Незважаючи на те, що в нашому університеті вже давно навчаються студенти з Туркменістану, сьогоднішній візит аташе
і консула посольства Туркменістану в Україні. Це перший візит до Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Представники посольства приємно вражені, що в нашому університеті навчається більше 200 студентів з Туркменістану. І ця зустріч сьогодні відбулася в нашому університеті з метою знайомства з туркменськими студентами, на яких спеціальностях вони навчаються, які умови навчання, які умови проживання. А саме головне, частина питань була пов'язана з дисципліною туркменських студентів, і консул посольства Туркменістан настраював своїх співвітчизників до серйозного навчання, до відповідної дисципліни. В цілому студенти задоволені кадровим складом нашого університету, нашими традиціями, рівнем викладання, рівнем навчання і проживання. Ми знайшли багато компромісів, і ті питання, які сьогодні є невирішеними, вони будуть вирішуватись. І сподіваємося, що і кількість студентів з Туркменістану буде зростати з кожним роком. Факультет іноземної та слов'янської філології і ресурсний центр професійного розвитку вчителів англійської одержали подарунок від американської волонтерської організації, яка безкоштовно розповсюджує книги на запити добровольців Корпусу миру Сполучених Штатів. Саме на запит Лоренса Кане, волонтера Корпусу миру, що працює в Сумському педагогічному університеті, американською волонтерською організацією Diren Aid Book був надісланий 21 підручник американських та британських авторів з різних аспектів методики викладання англійської мови та літератури. Цей дарунок поповнив бібліотечний фонд університету, тож відтепер студенти і викладачі одержали можливість вдосконалювати свої знання, використовуючи кращі надбання американських і британських дослідників. Кафедра української мови і літератури СумДПУ імені Макаренка спільними зусиллями з низкою провідних закладів вищої освіти України і під егідою Міністерства освіти і науки провели всеукраїнську науково-практичну конференцію «Інновації в освіті і педагогічна майстерність учителя-словесника». Впродовж двох днів визнані українські авторитети у галузі філології, відомі далеко за межами країни доктори і кандидати педагогічних наук, професори і доценти з величезним досвідом практичної роботи, шкільні вчителі, докторанти, аспіранти, магістранти і студенти старших курсів, загалом понад 250 осіб, виступили на пленарному і величезній кількості секційних засідань, взяли участь у майстер-класах, презентаціях науково-дослідних лабораторій, підсумковому круглому столі. Обговорювалися актуальні проблеми формування і розвитку педагогічної майстерності учителя нової української школи, актуальних напрямків лінгвоперсонології, методики навчання мови та літератури, технології формування української культуромовної особистості, фахівця у процесі навчально-пізнавальної, науково-дослідної, практичної підготовки у освітніх закладах. Йшлося про популяризацію результатів наукових, науково-методичних досліджень студентів, магістрантів, аспірантів, докторантів, а також учителів-дослідників. Учасникам конференції були презентовані проекти науково-дослідної лабораторії «Академічна культура дослідника у освітньому просторі», яку очолює доктор педагогічних наук професор Олена Семенох, і які реалізуються спільно з профільними кафедрами провідних педагогічних університетів України, а також відділами Національної академії педагогічних наук України. Більшість доповідачів тим чи іншим чином торкалися ролі і місця вчителя у сучасній українській педагогіці, особливо у контексті формування і розвитку нової української школи, і чого гріха таїти, з вуст авторитетних фахівців пролунало чимало конструктивної критики на адресу влади, яка останнім часом нівелювала роль педагога. Згадували Антона Макаренка і Василя Сухомлинського. Віддавали належне першому міністру освіти Незалежної України Івану Зязюну, племінник якого доктор педагогічних наук професор Олександр Лаврененко і виступив з доповіддю, і провів креативний майстер-клас для колег, вчителів з обласного центру і районів Сумщини.
Тож організатори конференції зробили геть усе можливе, аби зайвий раз загострити увагу на проблемах підготовки українського вчителя, підняти рівень його професійної підготовки на значно вищий щабель, збагатити освітній процес інноваційними технологіями, аби креативний вчитель-словесник де-факто став органічним стрижнем на шляху становлення нової української школи. Мені надзвичайно подобається, що саме у Сумському державному педагогічному університеті імені Антона Макаренка проводиться така практико-орієнтована конференція, яка може своєю тематикою зацікавити не лише науковців, але й учителів-практиків. Бо педагогічна майстерність – це є домінантний складник педагогічної дії. Я думаю, що сумчани усвідомлюють те, що вчитель – стає і має стати продуктивною силою суспільства. І сьогоднішня конференція, сьогоднішнє наукове зібрання показало надзвичайно велику велич феномену педагогічної майстерності, який зароджений в Україні. Цей феномен педагогічної майстерності поширюється по всьому світу. І саме Сумський державний університет, педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка – на мій погляд, є флагманом у царині поширення ідей педагогічної майстерності. Основною відмінністю нашої конференції є те, що сьогодні ми підписали угоду про співпрацю, про науково-методичну, науково-освітню співпрацю із Національною академією наук, а саме з Українським мовно-інформаційним фондом, Загальноукраїнським центром словникарства. Керівником центру є Маргарита Надутенко. Нами підписана і розроблена концепція заходів, які стосуються державної цільової програми на 2018-2028 роки, яка спрямована на забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови як державної. На завершення сьогоднішньої програми про досягнення випускників і студентів педагогічного університету на спортивних аренах. На чемпіонаті світу з армреслінгу серед атлетів з обмеженими фізичними можливостями в турецькій Анталії випускник Інституту фізкультури педуніверситету Микола Педоренко став абсолютним чемпіоном світу серед атлетів з вадами опорно-рухового апарату, вигравши змагання обома руками. Студент Інституту педагогіки і психології Сергій Семаренко зі сріблом у змаганнях лівою рукою. Випускник педагогічного університету Олександр Колдовський в індійському Катра виграв дві сутички у рамках фестивалю боротьби, участь у якому взяли провідні атлети Ірану, Індії, Грузії, Білорусі та України. Змагалися атлети за правилами національної індійської боротьби кушті, які значно відрізняються від міжнародних для борців-вільників. Тим не менш, Колдовському вдалося перемогти двох господарів турніру, організатори якого одразу ж запропонували Олександрові бути учасником борцівського фестивалю і наступного року. Минулого вікенду Івано-Франківськ приймав чемпіонат України зі спортивної ходьби на 50 кілометрів і міжнародні змагання скороходів Кубок газети «Вечірній Івано-Франківськ». Випускник Інституту фізичної культури, учасник Олімпійських ігор в Сіднеї і Пекіні, майстер спорту міжнародного класу Олексій Шелест у свої 46 років посів почесне п'яте місце на дистанції 50 кілометрів, показавши результат 4 години 9 хвилин 53 секунди. Дружина Олексія, теж майстер спорту міжнародного класу Людмила Шелест, на цій же дистанції стала срібною призеркою серед жінок 4:45:34. Студент Інституту фізичної культури Олег Свистун медаль також ґатунку виборов на двадцятці з майстерським результатом 1 година 26 хвилин 37 секунд, поступившись 54 секундами Едуарду Забуженку з Київщини. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!